Що з економікою? Вітаю! З вами знову передача «Що з економікою», яка виходить на хвилях громадського радіо і на усіх подкаст-платформах. З вами Юрій Гайдай, старший економіст Центру економічної стратегії. І сьогодні ми з вами будемо говорити про дропів, про, власне, схеми обслуговування нелегальних потоків і те, як з ними бореться Національний банк. У нас сьогодні в гостях очільник департаменту інтегрованого нагляду Нацбанку Андрій Котюжинський. Андрій, привіт. Вітаю, дякую за запрошення. Андрій у нас очолює департамент, який, по суті, створили на вимогу МВФ. Тобто минулого року департамент банківського нагляду реорганізували, власне, в департамент інтегрованого нагляду. І, що важливо, йому, цьому департаменту, додали функцію нагляду за надавачами платіжних послуг. І звідти забрали ще в окремий відділ функцію моніторингу пов'язаних з банками осіб. От така доволі складна історія. Андрію, розкажи, будь ласка, для наших слухачів, особливо для тих, хто, можливо, не так детально слідкують за фінансовою системою, чим, власне, займається твій департамент і чим він, наприклад, відрізняється від його функції від департаменту фінансової стабільності, який очолює Первін Дадашова, яка у нас вже декілька разів була у гостях на подкасті. Ну, власне, наш департамент займається, як ти вірно абсолютно сказав, наглядовою діяльністю. Це така функція, що забезпечує державний контроль за виконанням тих норм, які створені регулятором в певній галузі. В нашому конкретному випадку це банківський ринок та ринок надавачів платіжних послуг, який з банківським суттєво перетинається, адже банки в рамках своєї ліцензії, власне, можуть надавати весь спектр платіжних послуг. Саме в тому і була логіка створення єдиного департаменту, який міг би комплексно дивитися на діяльність цих установ. Від фінансової стабільності відрізняється, напевно, суттєво, так як дивимося ми на одні ті самі ринки, але трішки під різним кутом. Є макропруденційна стабільність і мікропруденційна стабільність, або мікропруденційний нагляд. Макро ідентифікує ризики, які є системними і можуть вплинути на весь ринок. А мікропруденційний нагляд, власне, опікується виконанням, дотриманням вимог, а також ризиками, які створюють всі індивідуальні гравці, незалежно від їхнього розміру. А от, власне, чим саме ви займаєтесь? В чому полягає ваш нагляд? Ну, наприклад, в прикладі банків це нагляд, який переслідує принципову функцію або задачу захисту прав і зменшення ризиків вкладників і кредиторів цих банків, так як це особливо регульована галузь, яка дозволяє, ліцензія, в якій дозволяє збирати кошти на кваліфікованих інвесторів, по суті, так, депозитних вкладників. І в рамках своєї діяльності ми здійснюємо нагляд за тим, наскільки ефективно банки управляють залученими коштами, чи створюють вони в своїх бізнес-моделях якісь надмірні ризики, чи адекватно вони цими ризиками управляють, коректно їх мітигують і, відповідно, тримають достатньо власного капіталу, щоб ці ризики не перетікали, власне, на вкладників, які не мають їх нести. І так само мінімізуємо, відповідно, ризики держави, яка гарантує наразі абсолютно всі вклади фізичних осіб, незалежно від суми. От я тоді попробую трошки ще це спростити це пояснення, так? Некваліфіковані інвестори, це означає, що власне це інвестори, які не вкладають, ну, тобто кваліфіковані інвестори, це ті, які вкладають кошти там на свій страх і ризик, які готові, що вони щось там втратять. У випадку з депозитами історія інакша, так? Тобто держава має забезпечувати нагляд, власне, тому, щоб бути впевненою там до певної межі, що банки можуть виконати свої зобов'язання, власне, по цим депозитам. І крім того, що держава не влетить потім на потребу виплачувати компенсації вкладникам і брати там інші видатки на себе, наскільки я розумію.
Саме так. Був етап ринку, коли система гарантування не діяла, не існувала взагалі в Україні, і це був досить темний період, коли дефолт будь-якого банку перетворювався все одно на суспільну проблему, на проблему держави в кінцевому рахунку, тому що всі ці вкладники, які не могли повернути свої кошти, апелювали вже ж саме до держави за захистом їх прав. І саме на основі того, який значний суспільний тиск це створювало, а також обмежувало довіру на ринку, держава і створила цю загальну інфраструктуру, так, в якій є як мінімум три важливих елементи. Це, власне, саме гарантування державою депозитів, це нагляд за гравцями ринку з точки зору того, чи адекватно вони приймають ризики, чи можуть вони виконати свої зобов'язання перед вкладниками. Ну і, власне, фонд гарантування, який забезпечує виведення неплатоспроможних банків з ринку в разі необхідності і здійснення виплат. Таким чином, звичайний вкладник громадянин України, розміщуючи кошти в українському банку, цілком захищений, і всі, по суті, витрати, пов'язані з цими ризиками, несе наразі в повній мірі держава. Давай тоді будемо рухатися, власне, до дропів. Не так давно, власне, голова Нацбанку Андрій Пишний оголосив про запровадження лімітів на вихідні перекази. І декларована мета цих обмежень – це, власне, боротьба з дропами. Так? Тобто схемами оренди чужих рахунків карток для обслуговування там, злочинної або просто тіньової діяльності з багатьма напрямками. І було відповідне засідання тимчасової слідчої комісії парламенту, де всіх заслуховували, в тому числі і вас. Розкажи, будь ласка, для наших слухачів, власне, звідки з'явилася ця проблема? Тобто, більше року тому, коли, знову ж таки, взялися за той же ж гральний бізнес, то там доволі швидко розмоталися, вийшли на поверхню схеми з міскодингом, коли підміняли коди в платіжних систем для того, щоб приховати оборот, власне, грального бізнесу за якимись іншими платежами, відповідно, там не сплачувати з нього податки. Ну, це як одна з сторін цих схем міскодингу. З зусиллями, в тому числі Нацбанку, я так розумію, ці схеми істотно зараз зменшилися в обсягах, але в нас тепер з'являються дропи. Так? Те, що на Заході називають грошовими віслючками, так, money mules. І на Заході, насправді, наскільки я розумію, трішки досліджував практику там західних країн, у них ця проблема більше в форматі такого шахрайства, коли дані там карток, рахунків викрадають для того, щоб використовувати. І ця проблема трохи фрагментованіша, вона не настільки випукла, як в нас, не така велика. Як взагалі вперлися в те, що у нас тепер є проблема з дропами, і з нею треба боротися от такими доволі радикальними методами? Як це виглядає от з твого крісла у Нацбанку? Прям багато взаємопов'язаних питань. Так, дійсно, схема дропів виникла як еволюція, напевно, розвитку тіньових схем, саме після того, як схема міскодингу були значною мірою подолані. Ми стараємося контролювати, щоб вони не з'явилися знову, тому що цей ризик завжди зберігається, і в першу чергу вже ж покладаємося тут, як і в всіх інших важливих функціях і задачах, на банківську систему і на надавачів платіжних послуг для того, щоб саме їхні системи вивчення клієнтів і продуктів, які вони самі постачають на ринок, дозволяли ці речі ідентифікувати. Але так, після подолання схем міскодингу починає виникати нова схема дропів, яка дійсно не є для нас чимось унікальним. Унікальним є лише, напевно, значне розповсюдження цієї схеми на нашому ринку в порівнянні з деякими іншими ринками, зокрема Центральної і Східної Європи, про які ти згадував. Відмінність у нас цієї схеми від ряду інших країн є те, що в інших країнах вона в більшій мірі обслуговує, наскільки можна судити з тої інформації, з якою нам ділилися колеги, саме протиправну діяльність. І обсяг такої протиправної діяльності, вони є дещо меншим. Так? Тобто це питання торгівлі наркотиками,
там трафіку людей і інші дійсно такі важкі злочини. І там доступ до карток і рахунків клієнтів дійсно отримується частіше саме через шахрайські дії. Шахрайство і в Україні насправді має досить великі обсяги. Ця тема також потрапляла на радари ЗМІ в минулого року, цього року. І у нас вона ходить більше під таким прижившимся терміном кол-центрів. Так? Тобто це певний бізнес, який шахрайським чином отримує доступ до карток клієнтів з тим, щоб заволодіти залишками, які там є. І там використовується, власне, соціальна інженерія. Як правило, при цьому дійсно картки дуже швидко блокуються після виводу з них коштів. І основна мета кол-центрів, як правило, заволодіти цими залишками. Як саме правило, так... тобто, от давай тут, пробачу, тебе переб'ю, тут розмежуємо, тобто от кол-центр це все-таки про те, щоб заволодіти залишками, але після того ці от картки, рахунки, вони не використовуються для дропів, для подальших якихось транзакцій. Ну, ми це як мінімум не фіксуємо масово, тому що коли відбувається заволодіння карткою, частіше всього клієнт все-таки блокує цю картку через якийсь час, і відповідно проганяти через неї там сотні тисяч або мільйони оборотів і нести ризик того, що картка буде заблокована, наскільки ми можемо оцінити, тіньовий сектор не дуже хоче. Чому це працює в Європі, з тих схем, які ми бачили і чули, це все-таки соціальна інженерія, яка дозволяє отримати доступ до сервісів таким чином, щоб клієнт або не завжди навіть знав, що цей доступ отримано, та або був готовий піти на тимчасове фактичне користування цією карткою шахраями, або через схеми залякувань, або через схеми, коли відбувається якийсь інший тиск безпековий для клієнта, і клієнт там на день, по суті, не звертається з блокуванням картки. Так? Ми чули про таку екзотику, яку ми читаємо десь в західній пресі, але вона виникає буквально близько від нас за кордоном, коли умовно штучний інтелект генерує голос там дітей, які телефонують дорослим, кажуть, що вони в заручниках, і там зараз будуть йти транзакції по твоїй картці, нічого не блокуй, передай ключі там, і так далі. Тобто там люди тримають цю картку, через них щось проганяється, якась частина легалізації відбувається, але вона відбувається за коротші терміни, і фактично, як саме платіжний інструмент, картка використовується не так вже активно. В нашій економіці і в цілому ряді інших, скажімо, потенційними клієнтами таких схем виступає не лише абсолютний кримінал, але в тому числі і сіра тіньова економіка, яка оптимізує податки, яка сплачує неофіційні зарплати, яка різним чином хоче обслуговувати ті грошові потоки, які в білій економіці світити не має бажання. З одної сторони, а з іншої сторони, постачальником таких сервісів є не лише залякання або шукані клієнта, але в тому числі просто, ну, напевно, можна сказати, все-таки фінансово недостатньо грамотні громадяни, які здають свої рахунки в оренду за певну плату, там існують різні схеми в залежності від залученості, аж до того, що люди це сприймають як роботу, ідуть працювати в мовний кол-центр, де вони сидять просто годинами і чекають, поки банк буде телефонувати і перевіряти, чи це дійсно їхні транзакції проходять по карткам, і під контролем цих кураторів вони підтверджують, що це їхні операції. Так? Саме такий дивний спосіб заробітку, який чомусь для ряду людей видається легальним або прийнятним, і забезпечує поширеність цієї схеми у нас, і забезпечує її масовість. Тому що купити картку за недорого у не самих соціально захищених верст набагато простіше, ніж залякати велику кількість людей, так якось здобути доступ до їхніх рахунків. А можеш от описати такий просто зовсім коротко типовий кейс, от як використовується, як працює ця схема з того, що ви бачили, з того, що ви там описували? Ну, наскільки ми можемо судити за нашими вивченнями, існує певний ринок, на ньому існує конкуренція ряда груп, які керують великими мережами цих дропів. Це інформація, яку ми в тому числі отримуємо від наших колег з правоохоронних органів. І в рамках ось цієї побудови мережі, як правило, за мету організатори ставлять собі досягнути великої кількості контролю над великою кількістю карток, які можуть використовуватися динамічно для того, щоб якомога краще маскувати обсяги і частоту операцій. Надалі вони пропонують бізнесу свої послуги, по суті, як платіжний шлюз, інструмент прийняття платежів за певну комісію. Власне, для цього картка
номер картки розміщується або на вебсайті, або в телеграм-каналі, або в іншому, як правило, діджитальному каналі продажу якихось товарів, послуг, це можуть бути в тому числі підакцизні товари, так, або нелегальні послуги, якщо ми говоримо про нелегальний гральний бізнес. Сплата здійснюється через звичайний сервіс P2P, який є абсолютно кожного користувача карти. Тобто це стороні... переказ з картки на картку. Так, на стороні клієнта просто фізик вкидає на якомусь фізику на рахунок суму коштів, яку він хоче заплатити приймаючій стороні, і бачить, наприклад, що у нього оплачена купівля, не знаю, пачки сигарок або поповнений рахунок в онлайн-казино. Що відбувається за лаштунками? За лаштунками, після того, як кошти потрапляють на картку, як правило, після акумуляції невеликої суми, тобто ми не фіксуємо там якихось значних концентрацій, які спростили б їхнє виявлення, ці кошти скидаються на наступний рівень карток, потім на наступний рівень карток. Тобто відбувається розпорошення цієї суми по ланцюжку різних рахунків, як правило, в тому числі в різних банках, або з поверненням в один і той самий банк. Траса рветься між банками, що банкам було в тому числі це важче відслідкувати. І вони доходять до умовної якоїсь ядра карток, з яких вже або відбувається зняття готівки, в тому числі це може бути зняття, яке відбувається за кордоном. Ми це фіксуємо, як правило, в теплих країнах, яка-небудь Іспанія, Хорватія, ще якісь речі. Видно там, де цим людям приємно знаходитися. Або відбувається якесь перерахування вже на комерційні, в тому числі, рахунки. Тобто ми бачимо, що з останніх елементів ланцюжків кошти можуть повертатися на рахунки ФОПів, як оплата певних послуг. Навіть товок, або з ФОПів, потім вони йдуть на товки. І з того, що можна судити, це дійсно реально працюючі бізнеси, але за нашими оцінками, такі, які мають в своїй бізнес-моделі потенційний елемент обготівкування якогось. Так, це нерідко це аграрна галузь, це може бути імпорт автівок з Америки та інших країн. Тобто десь, де можна очікувати, що бізнес або отримує кеш від клієнтів, або якимось іншим способом має доступ до готівки і використовує в своєму обороті. Але їм потрібно легалізувати частину виручки. Відповідно, вірогідно відбувається перестановка, кеш змінюється на готівкові, на безготівкові кошти на рахунку. Я отут знову ж таки, перестановка – це слово, яке вже може бути знайоме нашим слухачам, тому що я його регулярно згадую, там, коли говорю про податкові схеми, але все-таки поясню простіше. Тобто мова йде про те, що не приходить умовно людина з готівкою там в касу і поповнює рахунок, а відбувається просто залік зобов'язань. Тобто в одної сторони є готівка, в іншої сторони є безготівкові кошти от десь в цій системі дропів, і готівка передається тій стороні, в якої є безготівкові кошти, а вона відповідно спрямовує їх туди, куди треба. Саме так. І з того, що ми можемо висновити, це стара схема конвертаційних центрів, яка в Україні існує, напевно, вже більше там десятків років, так, коли є певний такий платіжний потік між готівкою і безготівкою. Тепер існує ще одне, скажімо так, джерело поповнення коштів саме в цій системі. Там саме, в принципі, зациклюється і робота зі всіма виходами в крипту. Тобто всі ці криптокіоски, які приймають від когось або P2P платежі, або приймають від когось готівку і потім переставляють криптоактиви, також діють по аналогічній схемі перестановок. От ми зараз будемо рухатися далі, але перед тим, власне, про заходи, які вживає Нацбанк, чому він їх вживає і саме так. Такі. Але от ти згадав про криптокіоски, і отут в мене є запитання. Бачимо, що їх стає фізичних навіть, все більше, по Києву навіть це видно. І тут питання в тому, що крипта, вона з ряду причин є недостатньо привабливою, щоб стати таким масовим інструментом, який міг би притягнути на себе клієнтів там з платіжних систем. Але чим більше поширюється ця мережа, тим більше, мені здається, є ризик, що в якийсь момент буде цей такий лавиноподібний стрибок adoption, так? Тобто вона там довгий час залишається нішовою, але в якийсь момент вона може стати загально поширеною. Чи насторожує це Нацбанк, чи ви тримаєте руку на пульсі, власне, з тим, щоб не втратити в якийсь момент
ну, скажімо так, істотну масу користувачів платіжних систем, які підуть просто в крипту як абсолютно там тіньовий і слабо контрольований інструмент. Безумовно, це тенденція, яка у нас викликає занепокоєння і реагування, для якої ми наразі напрацьовуємо. Дійсно, дещо складним є регуляторне або взагалі юридичне поле, в якому ми тут можемо працювати, тому що така операція не є за своєю суттю валютообмінною, вона не є касовою, тому що, як правило, не реєструється ніякими касовими документами. Дуже важко довести, що взагалі якась сторона ліцензійна, яка має нашу ліцензію, наприклад, валютообмінну або банківську навіть, або ще якусь дійсно цю операцію здійснила. Але там, де ми бачимо якісь квазілегальні сервіси, ми напрацьовуємо інструментар, щоб на них реагувати. Зокрема, нещодавно правління Національного банку прийняло нормативні акти, які дозволяють нам активніше реагувати на безліцензійну діяльність. Ми готуємо ряд законопроєктів, які також будуть переглядати відповідальність за здійснення безліцензійної діяльності. І ми маємо на меті реагувати на спроби заміщення платіжних інструментів легальних в Україні, власне, такими, які в обігу легально знаходитись не можуть. В частині доступної крипти ми бачимо дійсно ризик, тому що ми розуміємо, що вже існує комерційний сектор, який ними користується. Тобто ми всі чули про ці магазини електроніки, які починають приймати крипту як платіжний засіб. Ми знаємо, що є частина з такого більш сірого, на мою особисту оцінку, сегменту IT, які платить зарплату в крипті, і відповідно є сервіси, які дозволяють потім цією криптою користуватися в Україні для сплати звичайних покупок. І це ті явища, на які Національний банк має на меті реагувати. Абсолютно точно ми це не лишимо просто на самотік, і ми вважаємо, що до нормалізації статусу криптовалют, до прийняття відповідного законодавства, ми маємо докладати всіх зусиль, щоб це явище не стало масовим. А коли воно стане, все-таки повернути його в адекватне регульоване поле таким чином, щоб воно не створювало ризиків для функціонування гривні як єдиного платіжного засобу. Ну і тут, напевно, має бути взаємодія з правоохоронними органами. Ви, до речі, задоволені цією взаємодією? Я розумію, я таке політичне питання задаю, але чи достатньо, власне, там, особливо там підрозділи, які займаються економічною злочинністю, виконують свою частину роботи? Бо Нацбанк – це все-таки регулятор, а не... У вас немає багатьох функцій, які могли би тут допомогти. Саме так. Ну, загалом, я б особисто сказав, тому що мені важко тут абсолютно точно представляти якусь загальну позицію, що ми... Ну, я бачу дуже активну взаємодію, дуже активні спроби колег включатися в всі ці актуальні теми, які в тому числі ми піднімаємо, і піднімати цю тематику перед нами. Абсолютно зі всіма правоохоронними органами у нас є якісь кейси, які ми разом стараємося конструктивно якось наповнити там, де ми можемо, відповідно в рамках законодавства, яке регулює нашу діяльність, і безумовно з дотриманням банківської таємниці, а з їхньої сторони з дотриманням таємниці слідства, взаємодіють. Нерідко це, безумовно, знаєте, такі повторювані запити, коли важко сказати, як на це реагувати, тому що всі дуже стараються один одного проінформувати про проблематику, і не завжди є якийсь простий інструмент готовий, як з чимось справитися. В принципі, на мою думку, більше відображає збалансованість нашої юридичної системи, ніж якусь ваду там неготовності людей працювати. Щодо того, наскільки ефективно вони виконують свій функціонал, абсолютно нічого не можу прокоментувати. Знаю, що ми передаємо всі кейси, які ми бачимо потенційно ризиковими, які викликають на занепокоєння в відповідні профільні органи. Ці заходи завжди проходять юридичну експертизу з нашого боку, щоб знати, кому правильно це передати, щоб воно було максимально корисним, розуміючи, що потім колегам буває важко там справи передавати один одному. Ми ці всі речі віддаємо. Сподіваємося, що заходи колег також будуть ефективними, і вони будуть максимально включатися в проблематику, особливо в тому числі вже ж з дропами, про яку і вони нам багато пишуть, і багато нас до неї повертають. А збалансованість юридичної системи, я знову пробую перекладати на простішу мову, це ти маєш на увазі, що це є позитивом, що поточна якби така рамка закону не дозволяє там умовно правоохоронцям чи регулятору прямо якось так волюнтарно
риски до цього підходити і там умовно нагинати когось. Тобто абсолютно є система стримувань, противаг і контролів. І вона досить міцна, досить зважена. Вона в тому числі значною мірою відтворює ті обмеження і розумні баланси, які передбачають європейські норми, так як багато елементів нашого законодавства в цій частині вже пройшли свої там цикли апроксимації, тобто наближення до європейських стандартів. Наскільки б всім не хотілося, щоб з'явилася якась там сильна рука з шашкою і просто порубала всі проблеми на капусту, я вважаю для нас, як для суспільства, розумним і правильним є те, що абсолютно всі органи діють, власне, в межах законодавства, яке регулює їхню діяльність. І саме тому, безумовно, якісь речі вирішуються, можливо, повільніше, ніж того можна було б собі уявити, або можна часто почути як заклики з боку ЗМІ або громадськості, але на це я особисто дивлюся як на позитив. І захист банківської таємниці, і захист всіх інших прав і свобод громадян. Ну, тобто тут цей баланс між швидкістю і ефективністю боротьби зі злочинами з одного боку і дотриманням прав і свобод громадян з іншого, тому що ми все-таки в демократичній державі, це важливо навіть під час війни. Тут я з тобою згоден, і тут так. Ми підходимо з такою логічною підводкою, власне, до заходів, які вживає Нацбанк по дропам. Повертаємося до обмежень, так. Так, повертаємося до обмежень. Було доволі бурхливе обговорення, власне, обмежень, які ви пропонуєте. Я робив кілька дописів, і читачі активно реагували. Ну і основне зауваження, воно полягає, так попробую трохи утровано його висловити. Слухайте, але в нас працює хардкорний фінмоніторинг, в нас є ідентифікація банків, банками своїх клієнтів, так, процедури «Know your customer». І звичайного користувача складається враження, що він і так, в принципі, чхнути не може, не давши додаткових пояснень там банку, заповнивши анкетку, зіткнувшись там з якимось призупиненням транзакції, якщо він щось незрозуміле кудись відправив. І при тому в нас тут Нацбанк розказує, що по рахункам дропів там крутяться фізичних осіб, так, крутяться там якісь мільйони гривень. Чому це взагалі можливо? Тобто, чи давай от з цього почнемо питання. Ну, питання, напевно, в значній мірі і комплексне, і емоційне. Тобто, якщо трішки зробити півкроку назад, ми, безумовно, визнаємо і говоримо це у всіх своїх комунікаціях, що запроваджені обмеження, по-перше, є недостатніми, тобто це не є якась срібна куля, яка має вирішити проблему повністю, а з другого боку, вони є тимчасовими, так, і це теж важлива їхня особливість. Ми дуже сподіваємося, що на той тимчасовий період, на який обмеження запроваджені, ми разом з ринком і разом з іншими стейкхолдерами зможемо використати час для того, щоб посилити загалом роботу системи з цією проблематикою. В якомусь ідеальному світі, який можна було б собі уявити, напевно, дійсно, ми б говорили про те, що фінмоніторинг спрацював би на рівні кожного банку, всі виконали свою роботу, в тому числі б її якимось чином виконали і самі відповідальні громадяни, і проблема просто не утворилась б. Загальна, звичайна і постійно існуюча проблема будь-якого регулювання – це в тому, що воно б'є по хорошим учасникам ринку, в широкому сенсі, в даному випадку по хорошим користувачам, через неналежну поведінку. Доброчесним, так, абсолютно вірно. Через неналежну поведінку якоїсь невеликої кількості або якоїсь частини. Чи є фінмоніторинг настільки жорстким, як ти зараз його писав, і чи дійсно кожен чих і рух потребує анкети? Мені особисто важко оцінити з тої причини, що, по-перше, я за фінмоніторинг не відповідаю, і мені цю сферу коментувати не дуже належить. І з іншого боку, тому що у мене дуже прості і прозорі доходи, і, напевно, мій фінансовий стан зрозумілий банкам, якихось особливих операцій я не проводжу. Але треба розуміти хоча б декілька фундаментальних рис цієї системи. Перше, ми як країна, як суспільство маємо фінансову систему, яка є децентралізована. Ніде не існує централізованого реєстру рахунків, і окремі суб'єкти первинного фінансового моніторингу, ті самі банки, вони не мають доступу ні до яких централізованих баз, які б вказали на
підтверджені дійсні доходи клієнтів. Так? Це речі фундаментальні, піднімати про них дискусію досить важко. Це дискусія, яка відбувалася неодноразово, але це те, де наразі ми знаходимося. І ці речі змінити, напевно, буде дуже важко. А давай на цьому першому пункті поставимо паузу. Тобто мова, ну якщо по суті, йде про обмін, власне, даними з податковою. Банківська таємниця – це одна сторона, інша сторона – це надання інформації податкової про офіційні доходи там фізичних осіб для банків, для того, щоб вони могли звіряти їх з оборотами, які вони бачать по рахунках, або там з декларованими оборотами при відкритті рахунку клієнту. І я так розумію, в тому числі, те, що є дуже важливим, це встановлення ліміту по цим оборотам, які, власне, визначає сам банк для клієнта, коли він відкриває його. Приходить нова людина, і в неї ж має бути там якесь обмеження, умовно, там, яке банк визначає сам для себе з точки зору там своїх ризиків, так, чи там 50 тисяч гривень, чи 200 тисяч гривень, чи мільйон. І він це робить на основі анкетки, яку заповнює клієнт потенційний. Але якщо б він мав дані про там офіційні доходи від податкової, то, відповідно, це для нього був би найкращий орієнтир. Напевно, так. А вже ж ця цифра не є якоюсь абсолютною і не враховує всі складнощі ситуації і всі варіанти, скажімо так, руху по рахунку, які є насправді нормальними, але з наявністю такої інформації все одно банкам було б набагато простіше оперувати. Крім того, другим елементом є те, що інформація не централізується. Тобто, навіть якщо у мене є офіційний дохід в там 100 гривень і банк лімітує мене саме в цій сумі, яку він у мене запитав, то є ще 60 інших банків, де я так само можу відкрити рахунки по 100 гривень, і, власне, як ми розуміємо, простою математикою, обсяг обороту, який я зможу згенерувати, він буде досить значним. Загалом, коли, тому що ми розуміємо, що банки в цю сторону рухаються, банки краще вивчать своїх клієнтів саме на рівні гранулярної клієнтської бази, яка буквально ще вчора, умовно кажучи, не складала таких значних ризиків, ця ситуація має покращитись, і в тому числі це те, на що спрямовано наш тимчасовий характер наших обмежень. Але другий елемент, який я хотів зауважити, це те, що банки зобов'язані як суб'єкти первинного фінансового моніторингу здійснювати ризик-орієнтований контроль за операціями своїх клієнтів. Ну, ми всі розуміємо, що новий клієнт з одного боку має сприйматися банком з якимось рівнем ризиковості, але якщо загалом ті дані, які клієнт про себе заявив в анкеті, відповідають якось соціальному профілю цієї людини, то банк не має підстав за кожним клієнтом перевіряти, власне, детально всі ці речі. І банки це не роблять, тому що це елементарно дуже дорого. А з іншого боку, тому що це створює значні проблеми з клієнтським досвідом. І клієнтам дуже не подобається, коли їх запитують там тисячу питань на будь-який простий рух. Це теж той стан ринку, який у нас склався, і який зміна в якому прийняти клієнтам, мені здається, буде дуже важко. Тобто, я не знаю, у багатьох з нас, напевно, зараз з'явилися друзі-знайомі, які якимось чином потрапили за кордон через повномасштабне вторгнення, так, і за останні декілька років отримали досвід відкриття рахунків в західних банках. І для багатьох країн це досвід, який розтягується на місяці з наданням дуже великого обсягу документального підтвердження фінансового стану для того, щоб, в принципі, банк розпочав відносини з новим клієнтом. У нас же ми знаємо, як легко в великій кількості банків відкрити новий рахунок, навіть якщо це новий клієнт, авторизуватися в застосунку, передати всі свої дані через Дію, підписати підписом також електронним, і, в принципі, за там 3-5 хвилин рахунок відкривається. Цей рівень клієнтського досвіду, так, ось весь цей суперпозитивний фідбек на класні продукти і сервіси, які створила наш банківський ринок, в контрасті з тим, наскільки незручним буває користування європейськими сервісами, в цьому класному клієнтському досвіді є елемент, насправді, і далеко не такого демонічного фінмоніторингу, про який ти згадував на початку цього нашого блоку. Так, тобто, але, до речі, багато, ну не багато, але дехто звертає увагу, насправді теж звернув увагу на це, що є банки українські, які взагалі не фігурують там в схемах дропів, не фігурували жодного разу там в схемах міскодингу,
тобто от їх там просто немає. Відповідно, і причому це банки, які, ну, можливо, не стоп-3 по кількості роздрібних клієнтів, але доволі великі. Тобто, в чому тоді різниця? Тобто, виходить, що в нас є банки, які значно більш ретельно підходять все-таки до визначення клієнтів і до виконання своєї функції фінмоніторингу. І це, в принципі, не те, щоб дуже їм заважало вести роздрібний бізнес, тому що все ж таки там клієнти у них є і багато клієнтів. Чи може Нацбанк своїми діями як регулятор, власне, підштовхнути інші банки до того, щоб вони теж дотримувалися такого рівня стандартів? Я не буду називати там якийсь конкретний банк, щоб його не рекламувати, але воно доволі помітно. Дійсно, не у всіх банків, скажімо так, однаково рясно зустрічається дроп-карта. Насправді, причин тут є декілька. Одна частина цього рівняння, або там одна сторона матриці спектру, це елементарна зручність сервісів по онбордингу або по відкриттю нових рахунків. Якщо ми уявимо собі маленький регіональний банк, який відкриває рахунки виключно при відвідуванні відділення, і туди треба дійти ногами, і це десь в області, і там звичайний операційніст буде пару годин збирати від вас паперові документи і заповнювати все ручкою, то це не дуже зручно для того, щоб розвертати масові бізнес-орієнтовані схеми. Якщо ми говоримо про, тобто, на контрасті, відповідно, є банки, які мають супергнучкі, зручні системи дистанційного онбордингу, про які я згадував, так, коли ви скачуєте застосунок, використовуєте дію, і буквально через там 3-5 хвилин маєте відкрити рахунок. Відповідно, якщо є люди, які мають собі за мету мати велику кількість рахунків, то очевидно, що простіше їх зібрати в банках, які відкривають рахунки саме таким чином. Друга сторона цієї матриці – це, власне, дійсно прискіпливість так фінансового моніторингу при відкритті рахунків. І тут треба визнати, також є певна дискреція і певна відмінність між тим, які правила для себе визначають банки як прийнятні і необхідні. Про банки, які згадувалися, тому що я пам'ятаю, які згадувалися, треба враховувати ще, напевно, третій набір факторів, і він елементарно говорить про популярність. Так? Тобто, може бути великий банк, який має велику клієнтську базу серед фізичних осіб, але при цьому це будуть в своїй більшості фізичні особи, які туди потрапили як зарплатні клієнти підприємств. Чи це універсальний банк, який має багато юридичних осіб і відкриває зарплатні проекти, масово випускає картки. На загальному моніторі він також буде великим роздрібним банком, як і ті, які мають більш розповсюджену проблему дропів. Але він буде їх мати менше, елементарно, тому що, по-перше, туди менше заходять люди з вулиці, тому що бренд не притягує, немає маркетингу, який залучає клієнта незалежного з вулиці. І люди бережуть свою зарплатну картку, тому що знають, що якщо ти в блок потрапиш саме на своїй зарплатній картці, це буде трішки проблематично. Так? З такої дуже типової суперспрощеної поведінки дропу, яку ми бачили, це, по-перше, дуже часто або молода людина, або пенсіонер, це про що ми вже писали, говорили неодноразово, так, тобто це все-таки ефект масовості і популярності якогось бренду. І друге, це, як правило, друга картка в гаманці, так, тобто є картка банку А, куди потрапляє пенсія або стипендія, або якась зарплата, якою людина користується для того, щоб розрахуватися за каву в супермаркеті або приїхати на метро, і є друга картка, яка здається в іншому банку в оренду. Відповідно, коли ми говоримо про такі банки, в яких велика кількість карток, але більшість з них – це картки саме в рамках зарплатних проєктів, то вони просто не передаються для цих цілей. Ще треба визнати, що тут ринок також адаптується, і наскільки ми можемо судити, зараз ці мережі починають з премією, тобто з доплатою закуповувати картки, на яких в тому числі живуть і звичайні транзакції, щоб ще ускладнити задачі по виявленню саме такої характеристики карток, як дропова. До речі, для тих фізосіб, так, громадян, які там здають свої картки в оренду, і, ну, зрештою, я так розумію, це потім таке виявляється, їхні картки блокуються. Це може мати якісь для них наслідки в майбутньому? Тобто, чи зберігається це, чи потрапляється в якусь їхню фінансову історію? То я тут більше говорю про якісь такі репутаційні фактори, які можуть бути для цих осіб. Тобто, чи не ускладнюється їм потім насправді доступ до банківської системи, або
можливість знайти нормальну роботу, якщо ми говоримо про студента, який там прогнав кілька мільйонів гривень в якійсь схемі дропів. Угу. Так, дякую. Власне, саме так. Наразі в дещо обмеженій, скажімо, в дещо обмеженому ефекті, тому що це точно потрапляє в історію, яку може перевірити роботодавець, який має певні стандарти перевірки своїх майбутніх співробітників. Туди точно абсолютно потраплять всі правоохоронні органи і будь-які дійсно такі важливі інститути, в яких ця перевірка історії відбувається більш ретельно. А також... А можна, це... до речі, отут от я тебе переб'ю, а як, як на практиці це відбувається? У нас же ж немає якогось там умовного реєстру людей, які, чиї картки були закриті через порушення фінмону. Ну, такого реєстру наразі немає, але я не можу коментувати, не знаю в деталях, як безпосередньо колеги з Служби безпеки роблять свою роботу, але тим базово, коли банк розриває відносини з клієнтом, він зобов'язаний передати про це інформацію, як мінімум, в Держфінмон. Відповідно, ага. Вже така одна точка, вона існує. Інше питання, що цією точкою наразі можуть користуватися, ну, по суті, тільки правоохоронні органи, так? І крім правоохоронних органів, давай, окей, ти, можливо, не можеш це сказати, але в багатьох корпораціях, там, приватних компаніях, там, Служба безпеки очолює зазвичай людина, яка там, наприклад, попрацювала років 15 в СБУ або ще десь, і вона теж має там якийсь неформальний канал, по якому, принаймні, там, ключових працівників, не знаю, там, починаючи від рівня middle management, середніх управлінців, вона так само пробиває. Поки що це така не зовсім легальний канал, і це така асиметрія інформації, ну, але це давня практика, яка сформована десятиліттями на нашому ринку. Абсолютно вірно. Так, це ситуація існує, і працює вона дійсно таким чином, що може впливати і по неформальним каналам. Наступним, ну, безумовно, клієнт втрачає доступ до цього банку, який він вибрав для того, щоб передати свою карту, і там відносини з ним вже не будуть відновлені. Наступним кроком, насправді, ця відповідальність буде розширюватись, тобто вже зараз існує, в принципі, відповідальність, наскільки я можу розуміти, при свідомому прийнятті участі в якихось схемах, які будуть обслуговувати дійсно кримінальну діяльність. Зараз є вже певний кут, під яким податково починає дивитися на ці обороти і на ці суми, які потрапляють на картки фізичних осіб, і чи мають вони комерційний якийсь характер. І в майбутньому ми маємо на меті створити централізований реєстр, який буде віддавати інформацію про фінансову репутацію, так, таку платіжну історію, по аналогії з кредитною, всім учасникам фінансового ринку. І передбачається, що такий клієнт, навіть відкриваючи наступний рахунок в новій установі або маючи інші рахунки, які не були заблоковані, буде стикатися з значно більшим обмеженням його операцій і більш прискіпливим контролем за тим, яку операцію він здійснює по своїм рахункам, ніж звичайний клієнт, звичайний громадянин. Ми вбачаємо, що тут дуже важливим буде, безумовно, адекватна збалансованість, перевірка цієї інформації, так, тобто наповнення реєстру лише достовірними даними, можливість оскарження, можливість ескалації, скажімо так, дострокового виключення з цього реєстру за наявності якихось обґрунтованих. Прозорість, можливість, безумовно, в будь-якому публічному реєстрі перевірити, чи ти там є, так, і задати питання, чому ти там опинився. Всі ці речі будуть працювати, але відповідальність буде приходити, і вона буде в першу чергу в формі саме фінансової історії. Ми не хочемо створити ситуацію, в якій клієнти будуть стикатися з питаннями взагалі доступу до фінансових сервісів, так? Тобто питання фінансової інклюзії, воно є для нас дуже важливим, і ми не хочемо викинути людей за борт легального фінансового ринку. Так, люди мають... Бо вони підуть в криптокіоски. Вони підуть в готівку, в криптокіоски, так, і тільки будуть далі підживлювати сіру економіку. Але наслідки за таку бездумну діяльність вони мають наступати. Мені здається, про це потрібно говорити, власне, з кожної дірки. Я вже, в принципі, бачив такі борди на вулицях Києва, тому що, ну, справді, не всі усвідомлюють, що вони собі сильно псують свою історію, репутацію, навіть якщо вони не планують ставати там якимись видатними політиками чи управлінцями, це все одно їх, зрештою, може наздогнати. І напевно, усвідомлення цього, ця от просвіта, це теж такий хороший контрольний, ну, запобіжний захід, який, ну, скажімо так, звужує доступ дроповодів до людей, які готові здати їхні рахунки в оренду. Окей, ти раніше сказав, що обмеження, які зараз введені, от, до речі, мені подобається, що ми, навіть, з тобою не обговорюємо, там, чи це вплине на волонтерів, там, ну, те, що зараз запроваджено,
і так далі. Тому що тут вже ну, якби зрозуміло, тобто Нацбанк зробив свою домашню роботу, і, в принципі, ну, тобто цей дизайн, який є, він, очевидно, не буде там якось істотно шкодити доброчесним користувачам. Тому рухаємося, власне, до того, що ви будете робити далі. Якщо ці обмеження, які зараз, це не є срібна куля, і вони не будуть мати там якогось переможного ефекту по цим схемам, вони просто їх з ваших очікувань мають дещо здорожчати, а Нацбанк і учасники ринку, скажімо так, відпрацюють роботу такого типу обмежень, чого можна очікувати далі, власне, для того, що може вживати яких кроків Нацбанк або інші органи, з якими ви співпрацюєте, для того, щоб таки цю схему звузити і ну, зменшити, власне, шкоду для української економіки і для бюджету, особливо в час війни. Угу. Так, дякую за... Я тут зразу зроблю ще ремарку. Я розумію, що запитання сенситивне, тому що тут, от, пробачте за таку грубу паралель, як на війні, так? Тобто ні злочинці, ні регулятор, напевно, не хочуть особливо розкривати свої плани надалі, тому що інша сторона може до них підготуватися. Але з іншого боку, ми маємо так також дбати про більшість доброчесну, яка теж хоче бути поінформованою, розуміти, що там регулятор відповідально підходить до своєї справи. Угу. Дякую. Ну, найперше, я дійсно, напевно, повторю твою ж тезу про те, що поточний дизайн обмежень, які ми запропонували і наклали тимчасово, він є максимально зваженим, максимально безпечним для нормальної діяльності. Тобто 150 тисяч – це досить значна сума, куди потрапляє саме в типах операцій з картки на картку. Дуже малесенький відсоток поведінки клієнтів. І серед цієї поведінки, з того, що ми можемо судити, саме значна частина все-таки є саме дропами. Ми залишили ринку достатньо інструментів для того, щоб користатися альтернативними якимись платіжними інструментами. І ми не пішли ні в які обмеження, ні по кількості, ні на вхідні операції, саме для того, щоб убезпечити будь-який негативний ефект для волонтерської, зокрема, діяльності. Що ми очікуємо надалі? Ми очікуємо найперше те, що ми цими заходами привернемо увагу ринку і цілого ряду інших стейкхолдерів до масштабу проблеми і активізуємо роботу спільно над її вирішенням. Тут абсолютно точно треба буде, щоб в першу чергу банки, які все-таки стикаються з безпосереднім обслуговуванням клієнтів, доналаштували і дотягнули свої власні системи ідентифікації аномальної поведінки. Ми, серед іншого, вводили ці правила саме для того, щоб вирівняти правила гри на ринку і не створити або зменшити ефект ситуації, коли, купивши там рахунок однієї людини, і навіть якщо тебе банк А, як найбільш там проактивний, доброчесний, обмежує в такій діяльності, просто перейти в наступний, а потім в наступний, потім в наступний, на кожному з них, відповідно, тільки збільшуючи суму потенційного обороту, тому що ти потенційно з кожним наступним банком підходиш до менш готового. Ми активно спілкуємося з банками, які продовжують розвивати свої сервіси дистанційного відкриття рахунків, для того, щоб вони розуміли, з чим вони стикаються. Ділимося з ними практиками, які відпрацювали вже більші банки, які цю проблему побачили, ідентифікували і прожили, і проживають далі раніше. Ми в цій частині дуже готові підтримувати ринок з точки зору спільних зусиль і спільної роботи. Крім іншого, ми дуже сподіваємося, що почнуть приносити ще більше плоди, ще більший ефект роботи наших правоохоронних органів. Ми розуміємо, що вони дуже активно включаються в боротьбу з цими схемами, маючи за мету подолати, власне, ту частину, на яку ні ми, ні банки впливати не можемо, а саме організаторів. Так? Тобто виявити організаторів цих великих кущів і сподіваємося, бажаємо їм успіхів в тому, щоб з цими речами дійсно справитися. Третім блоком є все-таки адаптація і зміна певних речей на рівні законодавства. Про це не можна не сказати. Це ті речі, які ми наразі розуміємо, потребують зміни для того, щоб ми як регулятор і, власне, учасники ринку мали можливості і стимули для того, щоб більш активно з цим явищем боротися. Наразі вже є пакет напрацьованих змін до платіжного законодавства 11.43, який вводить цілий ряд змін
змін в окремі повноваження регулятора, зокрема, з важливого, він надасть нам повноваження встановлювати вимоги до капіталу надавачів платіжних послуг, що в майбутньому дозволить нам реалізувати впровадження євродиректив і підвищити вимоги до капіталу цих учасників ринку. І друге – це підвищення відповідальності, власне, за участь або роботу цих схем на сервісах, які надають учасники ринку. Смішно сказати, поточний дизайн платіжного законодавства передбачає штрафні санкції у вигляді 170 тисяч гривень, як максимальний штраф, який може бути накладений. Ну, це сума, яку, напевно, окремі сайти відпрацьовують за пару секунд. Абсолютно. Ну, я бачу, насправді, що по фінмоніторингу, по порушенням законодавства, там, власне, по фінмону, санкції, які накладає Нацбанк, вони є значно істотнішими. Це мільйони і десятки мільйонів гривень. Причому ці штрафи падають от кожного місяця. Хто цікавиться, може просто зайти, відкрити на сайті Нацбанку, який дуже інформативний, відповідну секцію там з новинами по цим крокам, по вжитим санкціям, і подивитися, вони, ну, з'являються практично кожного тижня, там, може, деколи річ. А тут в нас, але на стороні платіжних систем, на зараз, я так розумію, дуже обмежена ця можливість у Нацбанку. Власне, і на стороні платіжних систем, і на стороні невеликих банків, тому що треба бути чесними. Ми говоримо про те, що в банківському законодавстві наразі штрафи прив'язуються до статутного капіталу, є невеликі банки, які можуть розгорнути на своєму, скажімо, борту дуже активну транзакційну діяльність, не будучи обмеженим капіталом. Відповідно, штраф в 1% від статутного капіталу в 200 мільйонів теж не виглядає дуже страшним. Тобто 2 мільйони гривень не виглядає дуже страшними для мільярдних оборотів. Штрафи, які ми бачаємо, сподіваємося, будуть законодавцем підтримані, це до 5% від оборотів, проведених з порушеннями. Відповідно, ми передбачаємо певну дискрецію, яка дозволить нам адекватно враховувати, скажімо, глибину так активної допомоги надавача платіжних послуг, ті схемі, яка існує, але це має створити принципово значно вищий стимул для учасників ринку активно протидіяти. Крім того, в цьому пакеті є важливий блок про більш гнучку передачу інформації кіберполіції, яка також дуже багато робить для того, щоб боротися з шахрайськими схемами, і, власне, заслуговує на належну гнучкість для того, щоб отримати можливість дуже швидко і своєчасно реагувати на заволодіння картками клієнтів. Крім того, ми зараз вже бачимо, що нам потрібні будуть додаткові кроки. Зокрема, ми маємо на меті сформулювати і подати окремі проекти щодо, власне, ведення реєстрів, про які ми вже згадували. Перший – це реєстр, ну, спрощено, скажімо, дропів, тобто людей, які скомпрометували свої картки і передали їх в використання. І другий реєстр – це реєстр юридичних осіб, які були, скажімо так, помічені в міскодингу, тобто які на своїх платіжних сторінках підмінювали діяльність і фактично маскували якісь з потоків. Обидва реєстра покликані, власне, забезпечити підсилення тої відповідальності, про яку ти згадував, для звичайних учасників ринку, і забезпечити можливість, власне, банків і надавачів платіжних послуг мати знання про те, що десь людина вже працювала з іншим, так, саме по таким сірим схемам. А чи можна очікувати обмеження на вхідні перекази, вхідні транзакції? Мені здається, це питання, яке наразі навіть не на часі піднімати, тому що воно точно буде потребувати абсолютно якоїсь значно більшої глибини проблематики. Ми дуже сподіваємося, що спільні дії всіх стейкхолдерів в цій ситуації насправді дозволять зменшити проблему і працювати з нею дійсно в площині індивідуальної реакції надавачів платіжних послуг і банків, зокрема, через заходи Фінмону, через заходи моніторингу, через заходи управління ризиками і ідентифікації атипової поведінки клієнтів. Якщо все буде зовсім-зовсім жахливо, потенційно таку річ ми будемо пропрацьовувати. Чому це може бути потрібним? Власне, тому що вхідні кошти також, тобто вхідний потік інформації, він навіть більш репрезентативний для ідентифікації дропа, ніж виведення. Виведення може здійснюватися декількома концентрованими платежами, в той час як
те, як веде себе картка, на яку, знаєш, купа гравців нелегального казино в другій ночі поповнюють окремими платежами там ставочки, ну там її поведінка зовсім інакше грає, скажімо так, в системах моніторингу, і зловити її легше. Фундаментальна проблема, з якою ми тут стикаємося, і це те, що рівно так само ялинками світяться наші абсолютно доброчесні волонтери, які роблять суперважливу і суперкорисну справу. Так? Тому про обмеження вхідних говорити ми наразі не готові, і ми воліємо, щоб ця ситуація розвернулася в відповідальну поведінку всіх учасників ринку, ефективну взаємодію між різними інституціями, як в частині регуляторів ринку, так і в частині правоохоронців, підвищення фінансової грамотності звичайних клієнтів, яку ти дуже влучно згадував, і загальне зниження так цього явища. Ми не хочемо бути стороною, яка буде підвищувати далі ці обмеження. Ми розглядаємо їх як екстраординарні, як такі, які обумовлені саме гостротою проблеми на даному етапі розвитку ринку, і ми воліємо їх відмінити так вчасно. Але це буде можливо лише тоді, коли спільні наші зусилля, як на рівні всіх органів державної влади, на рівні законодавців, на рівні правоохоронних органів, на рівні учасників ринку і на рівні самих громадян і клієнтів, доведуть нам, що ми можемо дійсно відпустити. Це було б найкраще для нас результат. Круто, ти дуже класно підсумував цю розмову. Будемо на цьому закінчувати. Я дуже вдячний, що ти знайшов час поспілкуватися і розказати так от в деталях про цю історію, тому що зараз знаю, що в Києві і місія МВФ, і, власне, Національний банк дуже активно з нею взаємодіє. Там багато є ще цікавих питань, але не по твоєму профілю, які, напевно, проговоримо трішки пізніше в одному з наступних епізодів. Нагадаю, що у нас сьогодні був директор департаменту інтегрованого нагляду за банками Андрій Кутюжинський. Говорили про схеми дропів. Це був подкаст передача «Що з економікою» на хвилях громадського радіо. Слухайте нас, задавайте запитання, пропонуйте гостей і теми мені, наприклад, у соцмережах. До наступних зустрічей в ефірі. Дякую, Андрію. Дякую, Юра. Що з економікою? Що з економікою на громадському радіо?